За останню добу в Україні понад 14,5 тисяч лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Запорізька область на четвертому місці за кількістю нових хворих. За добу в регіоні COVID-19 підтвердили у 744 осіб. 15 людей померли. Продовжують лікуватись 18 496 хворих, з яких 1421 в стаціонарах, 17 075 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 2587 осіб, 2437 на базі Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Виявлено 744 інфікованих. Нагадуємо, що єдиним заходом профілактики є користування засобами індивідуального захисту, дотримання соціальної дистанції та гігієни рук.